Всеукраїнська юнацька баскетбольна ліга стартувала у Хмельницькому. Цього разу національні змагання серед дівчат 2006 року народження об'єднали 5 команд. Ми маємо на цих змаганнях 5 команд з усієї України, це і Київ, Вінниця, Житомир, Переяслав-Хмельницький і Господарі. Ну, надіємося на одну перемогу, звичайно, буде важко, але ми хочемо в домашніх умовах перемогти і слідуючий тур на виїзді також одну-дві перемоги плануємо над нашими суперницями. Переяслав-Хмельницький, Київ, Вінниця та Житомир. Команди з цих міст у всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі вже добре відомі. Хмельничанки ж цього року дебютували вперше. Більше того, у першому турі юнацької ліги саме наші дівчата були господарями спортивного майданчика. Ми вперше таким юним віком заявилися на всеукраїнські змагання і досвіду не вистачає, але дівчатка прибувають, ростуть і тільки через такі змагання ми зможемо виховати з них справжніх майстрів баскетболу. Одна з таких – Даринка Дацкова. Вона – юна баскетболістка Хмельницького Едельвейсу. Перша гра для команди, зізнається дівчинка, видалася важкою. Втім, впоралися та продемонстрували характер. Мені дуже сподобалось, тільки перед грою було дуже страшно. Через хвилину було якось входиш в цей ритм гри і зовсім вже не страшно. У дебютній грі хмельничанки всього на кілька влучних китків поступилися житомирянкам. Втім, каже баскетболістка Едельвейсу Марійка Шелестюк, головне – не перемога. Для початку було дуже страшно, потім, коли вже почали перший ривок, нападаєш, то вже було якось легше. Хочеться виграти, виграш не саме головне. Тож поки що хмельничанки грандіозних планів не будують. На початках, каже тренер Едельвейсу, головне зігратися та набути досвіду. А вже до кінця п'ятого туру, бо ж кожна з команд прийматиме інших удома, своїх суперниць хмельничанки перемагатимуть. Я очікую, щоб команда спробувала свої сили, що ми можемо, як ми можемо. Я думаю, що ми з кожною грою прибавляємо. Дівчатка ростуть, перемога важливо, але саме головне, щоб ми відіграли без травм, це основне, і набралися досвіду. Наступні ігри юні баскетболістки проведуть на виїзді. У кінці листопада другий тур всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги прийматиме столиця. Тож у Києві хмельницькі дівчата розраховують щонайменше на дві перемоги. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк, головні новини Хмельниччини.